Це вже така хронічна нестача педіатрів. Чомусь вузи нібито і випускають, але до нас вони не звертаються на роботу. Решта лікарів у нас поки що достатньо. Медичних сестер відмічається така тенденція все-таки вже до виїзду. Ну, але оскільки в нас забезпечені навіть з надлишком, у нас забезпеченість медичними сестрами на 105%, то через те поки що ще так відчутно воно не відчувається.